За кілька днів добігає термін, протягом якого необхідно було оновити дані всім військовозобов'язаним. До 16 липня це можна зробити у мобільному додатку «Резерв Плюс» або персонально з'явитись до ТЦК чи ЦНАПу. Здебільшого люди чомусь обирають ЦНАП. Хтось не товаришує і не довіряє електронним додаткам. А подорож до ТЦК оминає через побоювання одразу отримувати повістку. Та й робота там, як стверджують військовозобов'язані, не налагоджена. Юлія та Артем прийшли разом з сином, обрали ЦНАП для оновлення даних, тому що мають невдалий досвід візиту до ТЦК. Ми там були, дуже багато людей там оновлюють дані. В ЦНАПі дуже ця робота налажена більш-менш швидше, ніж скоріше, так. І займати чергу в 5 ранку, щоб бути там сотень люди ночують під цим закладом ТЦК, щоб прийти. Чоловік 4 роки служив в ЗСУ, бронив Україну, маючи другу групу інвалідності. А 7 червня цьогоріч був звільнений за станом здоров'я. Його рідне місто Маріуполь окуповано одразу, як приїхав до Луцька, пішов до Волинського ТЦК. Мої дані обновлялися 2 тижні. Тобто я обновився, став на учет, і 2 тижні мені вклеювали цю бумажку, що я маю право там на пільгу. Якщо правильно організувати процес, то він буде відбуватися швидко. А якщо робити все для того, щоб люди мучилися в тих чергах, то так і буде, як буде в ТЦК. По 600 людей на 8 годину, 600 людей. Як це можна за один день прийняти? Ніяк. Бувають випадки, що люди бігають по колу від ЦНАПу до ТЦК і навпаки. І тут, і там, я знаю. Все одинаково навіть. Просто ТЦК не встигає опрацювати базу. І не всі, ще не встигає опрацювати базу, і не всі дані є. Я пройшов ще місяць назад, але не всі дані внесені, тому що ТЦК не внесли. Наприклад, комісія пройдена ще в квітні місяці. І ви думаєте, що зараз ЦНАП вам внесе дані? Що вже повинна база бути оновлена. Це вас ТЦК сюди послали? Так. Да. Аби встигнути оформити всіх, Центр надання адміністративних послуг у Луцьку працює для військовозобов'язаних навіть у суботу та неділю. Незважаючи, що черга і на вулиці, і на сходах, і всередині приміщення, людей о 8 годині ранку вже забагато. Ми далі ж будемо працювати ще цю суботу-неділю з 8 до 15, хто не мав можливості оновити дані. Ну, мабуть, що люди теж чекали до останнього дня, чекали з якоюсь надією, що щось зміниться. Керівниця ЦНАПу зауважила, що людей з кожним днем більшає. Можливо, сподівались на продовження терміну оновлення і дотягнули до останніх днів. Однак обслуговують всіх. Напрочуд швидко, на мою думку, пройшло оновлення даних. Я був 14-й у черзі, зайшов о 8-й годині і пройшов приблизно хвилин 5. Я зайняв чергу 5:30 ранку, і це я вже був 14-й у черзі. А в резерві все добре, в резерві можна було це зробити чи обов'язково? Відверто кажучи, я хотів оновлювати в ЦНАПі, не хотів в резерві. Не довіряєте нашим електронним базам? Це мій вибір. Я не заходив в резерв. А чого? Це ж так просто. Та я знаю. А уявіть, яка черга, а люди особливо там ближче до похилого віку не користуються резервом, йдуть до ЦНАПу. Нічого страшного, я теж схожу. Звісно, людей було б менше, якби були обізнані. Дані можна оновити у нас, дані можна оновити в резерві плюс, тому що ми працюємо в тій самій системі, що і резерв. Тобто люди можуть собі завантажити, і ми всім це пояснюємо, самостійно можуть завантажити з резерву плюс оновлення даних. Ми вносимо тільки паспорт людини, прізвище, ім'я по батькові, ідентифікаційний код, номер телефону, а далі система формує витяг. Що витягу? В одних, наприклад, є присвоєні QR-коди, в інших немає. Формується просто витяг, що людина оновила дані. І є рекомендація звернутися до ТЦК. До ТЦК та ЦНАПу краще звертатись, коли в резерв плюс є невідповідність дійсності. Однак ЦНАП має не всі повноваження і буває, що люди даремно відстоюють тут черги. Ми не можемо внести ніяку іншу змінну інформацію, не бронь, наприклад, там чи відстрочку. Якщо в резерві відстрочка є в людини до такого числа, то воно зазначається. Людина може оновлювати дані в будь-якому ЦНАПі чи тільки за місцем реєстрації? Людина може звернутися в будь-який ЦНАП по всій Україні. Ми теж до нас звертаються і з Камінь-Каширська проїжджають, і з Любешова, і зі всіх міст теж.
Жінки оновлюють свої дані? Так, багато звертається медичних сестер, фармацевтів. Як кажуть люди, вся процедура займає 14-15 хвилин. З них до 5 хвилин робота зі спеціалістами, до 10 хвилин чекають, поки база оновиться і документ вже у руках. Поки чекають на цей документ, оператор вже обслуговує іншу людину. Ми записалися тут напередодні, тобто ми прийшли раніше, записалися, ми були 40-ми, в 8-12 вже отримали талон. Тобто дуже швидко все йдеться, черга вона дієва, вона швидко йдеться, і зараз вже син вже на прийомі знаходиться. Менше ніж через тиждень всі, хто не оновив свої дані, будуть вважатись порушниками. І влада поки не збирається продовжувати строк для добровільного оновлення. Чи є якась інформація щодо продовження терміну? Ні, немає такої інформації, і вже говорять, що є навіть система, яка буде із середи надсилати повідомлення про сплату штрафів, хто не оновив. Штрафи будуть від 17 до 25 тисяч, так прописано в законодавстві. Наразі ЦНА працює із зусиллями на максимум. Всі інші послуги надаються в тому ж режимі. За нормою спеціаліст має приймати 25 відвідувачів, а по факту ця кількість перевищена в 4 рази. А ще працюють по віддалених місцях. Ольга Ганич, Дмитро Кудик. Для новин на часі.